Належні умови перебування та якісні медичні послуги із застосуванням передового обладнання. Цього прагне кожен пацієнт. У Закарпатському протипухолинному центрі така можливість є. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Реконструкція приміщення та закупівля першого в області лінійного прискорювача пройшли в рамках президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». За його словами, вартість будівельних робіт, облаштування спеціального бункера та самого обладнання склала 65 мільйонів гривень. Сучасний лінійний прискорювач дозволить нашим лікарям проводити променеву терапію для лікування онкології. Опромінюватиме пухлину, при цьому не буде зачіпати здорові тканини. Завдяки його роботі значно більше людей матимуть можливість отримати лікування і шанс на здорове і довге життя, зазначив Мирослав Білецький.